Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. От прийшов зранку вправлятися, у нас така ось погода. Ляля вже гуляє, я з гаража знімаю. Сніг іде, снігу трішки навалило. Зараз буду все це чистити, доріжки. Та потім вже буду годувати. Отак, Лялі подобається. Не холодно, але такий сніг. Дивіться. Тому якось так. Так, друзі, як бачите, переселив я вредну курку от в цю клітку, де жив кріль. Все-таки я погарячився з тим, що збирався її прибрати. Дам їй шанс. Вона зірка каналу. От, тому... Не знаю, якийсь дуже дивний рік. Що відбувається? Я вже ту лапу, бачите, вона її підіймає. Я її ловив, обдивлявся. Тобто... Все, що можна тут подивитися, все там в порядку, ніяких порізів, нічого такого вона самого розміру. От, можливо, десь травмувалася там от вище. Все-таки вона квокче. Чуєте? Вона от не пижиться, не пір'я так не розпушує, хоч у неї залишилось там 3 пір'їни. Але звук такий. Чуєте? Як квочки. До речі, я вам не розповідав, ще до того, як я завів канал у липні, вона, мабуть, разів 5 отак от квоктала. Я навіть з весни, була така в мене думка її підсипати. Але вона отак знову квоктала дивно. Я її з гнізда двічі викинув і все. І вона перестала квоктати, знову неслася, знову все нормально. Потім десь через, не знаю, через 2 тижні знов. Я її в гнізді двічі викинув, і все, вона знову не квокче. І отак от вона себе вела. Нетипова якась квочка. Тому якось так, а цей раз вона, бачу, довго сидить у гніздах, я її почав викидати з гнізда, але її кури, до речі, її ж оці чорні сестри, і почали ображати. Можливо, я думаю, за того, що вона квокче. От, можливо, коли вона переквокче, ну, з ніжкою, думаю, все буде добре. Все-таки я думаю, що це не печінка, тому що таки, ну, от видно, що прям ніжка хвора. У неї є не печінка. От бачите, як, друзі, вредна. Всіх тут вона строїла, ображала, а тільки вони відчули її слабкість і все. Втратила вона свій авторитет. Ну, нічого, курко, якщо все буде добре, ми повернемо тобі авторитет. Я тобі допоможу. Головне, щоб загоїлась лапка і ти перестала квоктати. Ну от я от тут поставив їй їжу, он водичку. Ну отак от, друзі, відучують курей, кому не потрібно, щоб квоктали. Просто в якесь таке місце, де не буде в неї можливості, ну, сісти начебто на гніздо. От. Оце все купання в холодній воді, вкидання в погріб, я таке не практикую. Можливо, воно й діє, але я таке не практикую. От вона отут посиде, вона бачить курей, кури бачать її. Подивимося. Шкода її, я так іноді скажу, а потім уже прийду додому і подумаю, що, ну, не так у мене і багато курей, тому не хвилюйтеся, вредна курка поки що живе. От. І подивимося, як все буде далі розвиватися. Так, друзі, у нас мете, там мукачок на вигулі позамітало так, що я вирішив їх залишити сьогодні ось тут. У мене є така там, бачите, відгорожа. Я поставив їм воду, їжу. Для двох там нормально, дивіться. Ви всі бачили це місце, там місця їм досить. Якщо сніг перестане, я... Почищу і завтра вже їх знову випущу, тому що на дворі тепло, вони бояться спалаху, тому я не буду близько підходити. От, а курям вистачить цього. Ну, якось так. Ось, друзі, подивіться, що тут не хрубиться. І ще он погода, яка мете. Тому сьогодні посидять день вони там, і нічого страшного з ними не трапиться. Друзі, от повичищав у кралички. Вона молодець, я вже казав тисячу разів, ходив в один кінець. Туди, в той куток, в туалет. Я так зачепив, один раз вигріб. Тобто по всій клітці я
не ганяю її. От. І їй нормально, вона звикла, я доволі часто у неї витіщаю. До речі, ось дивіться, яку я знайшов тирс, як кажуть, в загашнику. Це тирса, мабуть, років 2 їй, а може і більше. Я брав тут недалеко на одному підприємстві, вже воно не працює. Оце, як на мене, стружка, скоріш за все, це не тирса. От найкраща підстилка, що для курей, що для кролів, але, ну, можливості зараз іншої немає, тому я беру таку дрібненьку, як ви вже бачили. От. А от знайшов один такий великий мішок, такої я залишив для кроликів на підстилку. Ось вона щось грається. Ані їсть. Я б так сказав, візуально видно, що вона сукрольна. От. Стала краще їсти сіно, це вже я сьогодні зранку їй насипав. А так, як завжди, водичка, зерно, овес, ячмінь і різні смаколики. Бурячок сьогодні, кукурудза. От. Так що, кроличка, вся надія на тебе. Кури мене підвели. Не підведи мене ти. Так. І, звичайно, ще й сьогодні прибрав у курей. Також чисто, гарно. До речі, я на ніч вмикав обігрівач, трішки підсушило. От. Тому якось так. Все буде добре, друзі. Пішов далі ще кролик. І по другому колу вже буду чистити знову сніг. Так, друзі, у кролика все нормально. Зерно. Вон водичку поставив. Палички, кукурудза, смаколики, сіно є. До речі, бачу, що у кролика також потрібно вичищати, але, мабуть, я вже вичищу увечері. Я ще жодного разу з цієї клітки не вичищав, подивлюся, як. Ну, як би не було, а вичищати буду. От тому, отак, кукурудзку схотів. Ну, ти такий. Такий став енергійний. Молодець. Сінце не буду додавати, нехай їсть. Отак от. Отак от з кроликом і все управляння також. Вон палички. Все. Так, друзі, от я прийшов в обід, як і обіцяв вам. Зараз, якщо є яйце якесь, дістану і розіб'ю. Звичайно, за 2 дні нічого не зміниться, я так думаю. От, що я зробив, якщо коротко, я просто збавив пайкою увечері мішанку. От, я вам потім розкажу, я, мабуть, зроблю окреме відео, що я там вирішив. Я поки що інформацію збираю, переварюю. От, і подивимося, як бачите, ось сидять, тобто яйця будуть, але які вони, так. Але всі старі, так, це яйце від старої. Тепле. Я, до речі, взяв одразу ляльну миску. Туди розіб'ю. Так, що тут? Так, ось ти ще мені на голову тут вискочила. І тут стара. Так, Ломан Браун нема. Так, зараз я її вижену і продовжимо. Так, друзі, я її вигнав. Ну, 2 яйця білих від старих. Ломан Браун немає. Тут немає, але, ну, від цієї то від цієї ще тепле. І зараз подивимось. Так, друзі, без... Але дивіться, яйце нормальне. Я зразу видно, що яйце нормальне. Бачите? Ну, не знаю, можливо, не у всіх. Але те, що потрібно було з раціоном щось робити, то це однозначно. Це от яйця нормальне, а ті, що я вчора розбивав, це всі були від Ломан Браун, і всі були такі. Так, вони вже зацікавились, тому все рівно буду робити те, що я вже придумав. От, якось так, друзі. Друзі, у нас на вулиці мете сніг, і я от в гаражі займаюся такими справами. Облущую кукурудзу. Кукурудза реабілітована. Це вже я вам в наступному відео покажу. До речі, така гарна,
Можливо, хто недавно на каналі знає, це кукурудза з полів, з фермерських, я збираю після, ну, після того, як її приберуть. Комбайни пройдуть, там залишається. Фермери дозволяють це робити, ну, принаймні у нас. От. Тому що, ну, вони її все рівно не забирають, а просто потім приорюють. І я в цьому році багатенько навозив. Ось подивіться, до речі, якого розміру зерна. О. Я й кроликам даю, і от тепер буду давати і курям. Потім уже в наступному відео я вам покажу. Але отак от сижу зараз, от таким от займаюсь ділом. Так, друзі, от прийшов вправлятись увечері і повичищав у кролика. От. Він такий засранець, в туалет ходить по всій клітці, тому гарної тирси йому не бачити. От так от. Ну, я жартую, це гарна також тирса, вона, до речі, краще буде вологу впитувати, тому що він робить вологу по всій клітці. От так от. До речі, я думав, що з цього, ну, не знаю, коврика гумового буде погано згрібати послід. Ні, нормально. Отак, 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 отак. От. Мабуть, голкою вколов собі носик. Ну, ти ж дорослий кролик. Так що так, це я перший раз в цій клітці вичищав. Отак. Так, піду далі. Піду далі, далі, далі. Так, друзі, цим обіцянам увечері дав пшеницю цілу. Зерно увечері залишається. Ніколи не їли. Зараз, до речі, я до них випущу вредну курку, щоб вона не відвикала від них і вони від неї. А потім знову її закрию. Ось вона, ось вона. Оце. Ну, їм зараз ніколи, пошкоди лягала до півдня. Що вже з цією лапою? Ну, нехай вони трішки побудуть, я її знову закрию, тому що все-таки вона ще хлопче лізе в гніздо. Дивимося, що тут кроличка робить. Все нормально. Так, зерно ще є. Ну, вона до ранку все з'їсть. Сінце є. Що ти, кролька? Нормально все в тебе? Так, все в неї нормально. Так, бачу, там в туалет сходила. Ну, поки що все по плану. Так, Рундя? От, декілька хвилин кури понаїдалися, ще он пшениця залишилася. Вредну курку закинув назад, он вона п'є водичку. Сподіваюся, в неї буде добре. І у вас також. Петько. Ну, квокче вона, квокче. Ну, уже ж надумала. От, друзі, подивіться, у нас сніг. Прийшов увечері в дощ. Це, мабуть, там на дорогах жах буде. Бачите? Ну, така от погода в цьому році. Таке от, друзі, сьогодні відео. Дякую усім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!